З приводу тривалості визначення кандидатури, хочемо зазначити наступне, що наразі щодо реалізації кадрової політики президентом сформульовано конкретне завдання, що при визначенні того чи іншого кандидата на заняття відповідної посади ми повинні виходити перш за все не з точки зору партійної приналежності, а виходячи з декількох критеріїв. Перш за все це ефективність. Друге – це моральність, третє – це можливість і здатність працювати в команді. Це по-перше. По-друге, я хочу зазначити в зв'язку з тим, що взагалі слово «торги» після в політиці, після того, як почало відбуватись перезавантаження влади в Україні, яке розпочалось з обрання президента України Петра Порошенка, з дострокових виборів Верховної Ради, формування нового уряду, таке поняття, як політичні торги, воно відійшло в минуле. Ми наголошуємо на тому, що під час формування кадрового потенціалу і формування вертикалі влади в Чернівецькій області не буде застосовуватись будь-який квотний принцип. А ми виходимо на формулу того, що щодо кожної вакантної посади ми наголошуємо на тому, що необхідно пропонувати принаймні декілька кандидатур для того, щоб і у владних інституцій було право вибору. Критики мого колеги Бурбака, безпосередньо критики Куліша Володимира Івановича. Я рахую, що критика вона завжди потрібна. Вона, по-перше, стимулює до роботи. Якщо вона справедлива. Якщо несправедлива, то я думаю, що вони в дальнішому розберуться. І хто з них правий, хто не правий. В мене нормальні стосунки із Бурбаком, із практично з усіма депутатським корпусом Верховної Ради. І, звичайно, на їхні зауваження, на їхні пропозиції, я, як і на зауваження простої людини, я буду реагувати. А оцінку кожного роботи, і моєї, і Куліша, і будь-кого, хто буде призначений, звичайно, будуть давати люди, керівництво держави, і будуть приймати відповідні рішення. Як швидко ви плануєте змінити команду голів РДА? Чи є вже у вас такий пакет якихось людей? Чи будете ви це узгоджувати за таким самим принципом, що від Народного фронту заступник Порошенка чи навпаки? Тобто, наскільки ви вільні у своїх діях керувати областю? Тому що якщо губернатор не має на кого опертися, то очевидно ви будете просто, як це називається, весільним генералом. Чи маєте ви повноваження міняти все і всіх? І це стосується апарату Чернівецької обласної державної адміністрації, департаментів, управлінь. Як ви будете ділити, міняти людей будете? І вже конкретний приклад, це знаємо ми, що у вас були деколи такі дуже різкі висловлювання на адресу, наприклад, начальника податкової обласної. Знаємо, що ви тут в стінах ОДА називали якісь прізвища, які недостатньо, можливо, правильно себе поводили під час виборів. Як швидко ви розберетеся з цим всім клубком і чи маєте ви на це повноваження, щоб розібратися? Дякую за запитання. Чернівцяк – наймудріший журналіст. Недаремно п'ятий канал починався тут. І завдання, і запитання, і відповіді одночасно надали. Одночасно запитали, і в той же час самі відповіли. Скажу, що в мене повноваження, мені надані всі. Звичайно, для того, щоб не довго не говорити і не розказувати, по якій системі, але скажу одне, що підхід дуже простий. По-перше, це повинна бути люди, які будуть призначатися, чи головами адміністрації, люди повинні бути патріоти держави, люди повинні бути професійні, бо часу робити професійність, я думаю, що кожен підтримує, бо часу робити реформи, розтягувати це все в часі немає. Люди повинні бути чесні, порядні і, звичайно, якщо говорити про ці речі, ви ж знаєте, що по закону голів районних державних адміністрацій призначають
призначає президент своїм указом через Кабінет міністрів. Звичайно, ніхто не буде подавати туди, я буду старатися, по крайній мірі, не подавати людей, які не відповідають цим критеріям. І мені буде дуже прикро, коли воно ще затягнеться в часі, якщо ми туди пішлемо кандидатуру, а ця людина не фахова, або будуть якісь інші зауваження, в тому числі зі сторони комісії, яка там розглядає адміністрації президента, перед тим Кабінет міністрів. Звичайно, ми ці всі речі будемо десь, як кажуть, нівелювати тут на місці. Але сполішовуєте чи сам? Можна, Олександр Іванович, я зараз вам допоможу для того, щоб зняти будь-які. Ну, по-перше, а ще я вже раз говорив, що наймудріший журналіст. По-перше, я хочу ще раз наголосити, що немає жодної підстави вказувати про те, що органи влади в Чернівецькій області будуть формуватися за квотним принципом. Це перше. Друге, я хочу, щоб кожен з вас розрізняв, і всі ми розрізняли питання політики. Перше, чиновник реалізує державну політику. Політики займаються політичною діяльністю. Тому при визначенні тих чи інших персоналів, на знання тих чи інших посад, ми будемо виходити з можливості і здатності реалізовувати державну політику, яка в Україні є єдиною. Хочу на цьому наголосити. Єдина державна політика. По-друге, я думаю, що ми всі повинні відмовитись взагалі від слова призначення когось. А ми повинні вказувати на те. А чи є на сьогодні в команді Олександра Георгійовича люди, які готові взяти на себе відповідальність? От що наразі головне? Взяти на себе відповідальність. І зрозуміло, що сьогодні вже сформульоване завдання Олександру Георгійовичу, що протягом найближчих 10-14 днів Олександр Георгійович повинен запропонувати відповідних кандидатів на зайняття тих чи інших посад, але виходячи з декількох критеріїв, які вже були наголошені і головою обласної державної адміністрації, і мною. Тому, ще раз, ніякого квотного підходу. Яким чином Олександр Георгійович буде визначати ту чи іншу кандидатуру, я думаю, що це його особисте право визначатись. Ми, наприклад, адміністрації президента запровадили конкурсну комісію відповідно, яка колективно відпрацьовує тих чи інших кандидатів, але разом з тим рішення приймається одноосібно. Не буде можливості Олександра Георгійовича заховатись за тим, що я начебто щось погоджував з кимось, тому що нести відповідальність буде особисто Олександр Георгійович. По-друге, всі повноваження голови обласної державної адміністрації чітко визначені Конституцією і законами України. І з одного боку, там є і вагомі права, і безумовно, велика відповідальність. І вони між собою кореспондуються. Тому і будь-яких обмежень, особисто щодо повноважень голови Чернівецької обласної державної адміністрації, немає. І наголошую, бути не може. Військовий стан, принаймні, в тих двох областях. Ну, чому, пане Стець, скажіть, чому ви не можете назвати це вже не антитерористичною операцією? Терористична операція проходить 2 години, 2 тижні найбільше. Це ж війна, що це є велика вітчизняна, визвольна війна українського народу з фашистською Росією. Чому це не зробити? Тоді нація буде вам нам вірити всім. Сходу відповім. Ну, перше, чому я не можу назвати це з огляду на свій статус, тому що в мене немає таких повноважень. Де Петро, я не бачу. Бачу. Тому що в мене немає таких повноважень, очевидно, це не моя функція. А по-друге, ну, якщо вас цікавить, я це називаю війною, вітчизняною війною. А військового агресора я конкретно називаю, це Росія. Це не сьогоднішня моя заява, я це говорив з першого дня, коли розпочалася військова агресія з боку Росії. Інакше я це не називаю. Чому немає формулювання, як на мою думку, висловлюю свою суб'єктивну думку, то очевидно, що треба просто усвідомлювати, що є дуже багато питань в Україні. А що надасть, якщо ми зараз ведемо це в воєнний стан? Що надасть це Україні, чи це буде правильним кроком з огляду на ситуацію всередині країни? Наскільки Україна готова з точки зору і інших інституцій, органів влади? Як це буде сприйматися в Європі? Які стосунки у нас будуть з МВФ, з НАТО, в тому числі, з Америкою? Це все ж треба враховувати. Чи ви думаєте, що якщо ми введемо воєнний стан, все одразу припиниться війна, люди перестануть гинути і все буде добре?
Це перше. І друге. Ну дивіться, а президент, як ви кажете, депресивно говорив про те, що в Росії потужна армія. А він як це мав, з посмішкою говорити, з радістю? Тобто, очевидно, невелика таємниця, що Росія входить в трійку країн, які мають надпотужну армію. Чи це очевидно? Так. Чи це значить, що вони можуть перемогти Україну українців? Відповідь – ні. Це неможливо просто. Тому що ми тут, ми на своїй землі. І я думаю, що тут немає жодної людини, яка скаже щось інакше. Ми обов'язково в цій війні переможемо. Питання не тільки в тому, чи ми зможемо, застосувавши дипломатичний шлях, зробити так, щоб як можна менше загинуло в цій війні українців. І от в цьому якраз і має бути функція президента. Тому що в першу чергу в нього є можливість спілкуватися з європейською спільнотою, з Сполученими Штатами Америки, з іншими представниками, керівниками інших держав. І саме цю функцію він робить якнайкраще серед всіх можновладців, які були при владі в цій країні. Я думаю, що кращого дипломата, який відстоює свою країну там, за кордоном України, ще не було. І чи можна вирішити цю війну тільки воєнним шляхом? Відповідь – ні. Не тільки тому, що з кожним днем війни гине все більше і більше українців.